я з дому, бо канал потрощений у нас, студію розбили нам редакцію, техніку побили. Неможливо там зараз працювати без вікон, без дверей, умовно кажучи, все, тому ми в таких умовах. Але не про атаку давайте говорити, а про санкції. Давайте якось з вами розбиратися. Чи як вам повідомили, власне, про причини? Там перелік співпраці з Російською Федерацією, так, якщо ми бачимо якісь офіційні. У вас про що мова? Про які причини? Ну, мабуть, наклали за те, що на мене раніше наклав санкції Путін. Ну, тому що це єдина співпраця з Російською Федерацією, яка в мене є за багато-багато років. Більше того, це, мабуть, джекпот, коли ти одночасно маєш санкції від Путіна і від Зеленського в такому твіксі, солодка парочка. Але якщо без жартів, я навіть гадки не маю. Більше того, мені зателефонував, це так, одна людина і сказала, бачиш, от я, коли очолював цю інституцію, не підписав, тому що не було за що. А зараз підписано. Тому, не знаю, тут треба ставити запитання, але ж, бачите, утаємничили, нічого немає взагалі. Немає чому, що, як. І більше того, хочу звернути увагу, на Міндіча наклали санкції на 3 рочки, а на Борислава Березу, делегата ПАРЄ, ветерана війни, людину, яка працювала завжди на Україну, 4-разовий ухилянт наклав на 10 років. Цікаво. Правда, цікаво. Більше того, скажімо відверто, це ж друга спроба. Перша спроба була майже 2 роки тому, і я пам'ятаю це дуже добре, теж в липні було загострення у Зеленського, і тоді через звіти, резолюції і через меморандум Ради Європи санкції вдалося відбити. Але зараз, от якби сьогодні, стало відомо, що наклали ці санкції. Найцікавіше в цій історії, що десь тижня-два тому до мене звернулася одна людина, з якою дуже давно знайома, і запропонувала: зупинись, припини підіймати питання, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Каже, що окремо взятого Вову з Банкової це дуже сильно дратує. І запропонував мені одразу запитання, пане Бориславе, одразу вас запитаю, це вам знайома людина? Ну, це ваш дуже товариш? Знайома. Я давно знаю цю людину. І ця людина мені сказала: дивись, ну давай знайти точки порозуміння. Хочеш критикувати? Критикуй всіх, не чіпай Вову. Не чіпай Вову. Хочеш щось вказувати? Ну давай з нами дивись, може знайти варіанти. От дивись, як Лачин, наприклад, з нами працює. Каже, він має право про дещо казати, він навіть підгавкує, коли потрібно, або каже тоді, коли промовчати не можна. Але, ну, бачиш, він зі здоровим глуздом, а ти критикуєш владу. Владу це дратує. Не треба. Ти ж бачиш, що влада зараз може зробити все, що завгодно. Я сказав, дивись, ну я ж не Лачин. Я ж все ж таки політик, і на відміну від Лачина, я служив в Збройних силах, а Лачин боїться служити, і тому обміняв можливість не мобілізуватися на такий варіант. Ходить з охороною СБУ. Але, до речі, цікаво, що СБУ зараз подала це подання на санкції, а при Малюку не подали. Ну, тому що він відмовився тоді підписувати. Це теж дуже цікава історія. Але в будь-якому випадку санкції є. Буду подавати, оскаржувати їх, подавати до Верховного суду, зразу після цього до ЄСПЛ. І я проконсультувався вже в суді, кажуть, вирогідність перемоги майже абсолютна. Пане Бориславе, я не знаю, чи як це юридично запитувати, чи доцільно, чи можете ви розголошувати, а санкції, вони накладені, якби, які саме? Там, блокування активів, там, заборона розпоряджатися майном, які ще варіанти є? Та там все, навіть заборонили приймати участь у приватизації державних об'єктів, займатися зброярською діяльністю. Все те, чим займався Міндіч. Ну, мені заборонили. Я, правда, не займався, але заборонили. Ну, це дуже смішно з одного боку. З іншого боку, це дрібна помста шоумена за те, що я кажу. Тому будемо розбиратися. В будь-якому випадку мене в цій історії хвилює інше. Зеленський поводить себе як цар. Давайте відверто. Хоче – карай, хоче – милує. Підстави не потрібні. Бажання. Треба його виключно бажання.
І це 100% не те, за що б'ється Україна сьогодні. Це не те, за що я воював на фронті. Це не те, за що ми билися в ПАРЄ. Це ми спостерігаємо скатування України в автократичну диктатуру, поки що не диктатура, але дуже близька до цього. І ми бачимо, що за критику влада карає санкціями. До речі, я ж не перший такий. Давайте так само скажемо. Тому все, що вони там перерахували, вони арештували рахунки, щось заблокують, ще. Єдине, що я ж живу по принципу, що життя не закінчується сьогодні. І після зміни влади буде відповідальність. І у тих, хто підписав, і у тих, хто наклав ці санкції, і у тих, хто підтримав, бо потрібно обґрунтування. Якщо обґрунтування не буде, то це не просто фальсифікація і інфабрикування справи, це ще й кримінальний злочин. Але тут головне, щоб все ж таки Україна вистояла, бо мені здається, багато хто на Банковій якраз проти того, щоб Україна вистояла, бо тоді буде відповідальність для тих, хто сьогодні займається злочинами, свавіллям і корупцією. Ви сказали, що у вас вже арештовані рахунки, правильно, Борислава, я зрозуміла? Так. Ну, тобто, і певне блокування ще відбувається, тобто це ще певний якийсь процес, так? Так. Угу. Дуже філософське таке питання. Ви в переліку з росіянами, спілка письменників Росії і так далі, російські прізвища і власне, ваше. Тут історія, вона така вічно зелена. І я не про той колір зараз скажу, про те, що як можна вводити санкції проти громадян України, якщо вони в Україні. Дивіться, в будь-якому випадку введення санкцій Зеленським проти громадян України можливо тільки на підставі двох моментів. Або загроза державі, або тероризм. Мені дуже кортиться побачити, де це докази цього, і як вони притягнули це до мене. Ну, тому що всі ж розуміють, що це маячня. Але тут же інша історія. Це банальна помста. Ну, помста. Ще раз кажу, декілька тижнів тому мені казали, припини, не треба, будь як Лачин, як інше. Бачиш, хлопці співпрацюють, їх не мобілізують, вони нормально працюють на владу, не на державу. На владу. І кажуть, що на цьому можна і непогано ще й заробити. Більше того, хочеш критикувати, та там багато кого. Он тобі в одне міністерство, от інше, тут корупція. Займайся цим, не чіпайте Вову і династію. Ну, що ж сказати, обмін був цікавий. Але тут, розумієте, тут треба, пропонують, верніше, обміняти моральні цінності на ціну. І тут треба робити вибір. Я не хочу оцінювати моральні цінності, я хочу залишатися з ними. Як ви вважаєте, Бориславе, це ухвалені санкції, це рішення президента чи це Особисто. РНБО вирішило? От тут я можу вам сказати. РНБО, особисто. щоб вгодити. Ні, давайте так. РНБО підписує все, що каже. Умєров сам, який на плівках Міндіча підписує санкції проти БРС. Це дуже смішно, до речі. Але ситуація в іншому. Знову ж. Ще вчора мене не було в цьому указі для розуміння. Але сьогодні зранку внесли. Більше того, мені відомо, що в цьому листі, які повинні бути підписи, не всі підписали. І це дуже цікава історія. Тому мені цікаво побачити оприлюднення. Це ж рішення РНБО. А й теж воно рішення, якщо не всі підписали і там відмовились. І там дуже цікава ситуація. Дуже. Ви знаєте, хто ці люди, так? Так, знаю. Зателефонували і сказали, я не підписав. Зразу сказали. І сказали, що сьогодні зранку пропонували, відмова була. Угу. А скільки таких людей? Це вже я так деталізую. Я зрозуміла. Є і добре. Не одна, це вже добре. Угу. Ви часто говорите, що вам знайомий вас казав, не чіпай Вову, не чіпай Вову. Це я цитую вас, так? А є якась конкретна історія, так? Чи це загалом мається на увазі про критику президента? Чи це історія, яку ви враз по раз нагадуєте в своїх там ефірах, в соцмережах? Анна, династія. Просили не чіпати династію.
Оце дуже болісна тема для Зеленського. Він тому й мовчить і не каже, що хто Вова, для якого будують дім в династії. Дуже цікаво почути від нього, може є версії, хто ж той Вова. Але це дуже болісна тема, тому що всі знають відповідь. І Зеленський теж знає, і ми з вами знаємо. І НАБУ і САП знає, але НАБУ правильно сказало, що під час, поки Зеленський виконує обов'язки президента, він має імунітет від судового переслідування і розслідування. Але він закінчується зразу, як тільки Зеленський складає свої повноваження. Тому Володимиру Олександровичу треба одне з двох варіантів. Або щоб ніколи не було виборів, або щоб вибори були такі, які допоможуть йому швидко перепризначити себе. Це не вибори, це скоріш аналог російської історії, такі швидкі, дуже швидкі. І все, ну для розуміння. Більше того, я скажу так. Те, що ми зараз спостерігаємо, це істерика. Бо, ну скажімо так, всі ж притаманні люди розуміють, що я не працював ні на яку Росію, нічого іншого, але ж розуміють, що моя критика дуже болісна. І можна обрати варіант. Або бути пристосуванцем, як Лачин, наприклад, або казати те, як є, як я. І кожен повинен робити свій вибір. Тому бачимо, що зараз відбувається. І хочу сказати останнє. Пані Анна, дивіться, я ж не перша людина, на яку наклали санкції тільки тому, що Вова вважає себе царем. Мене в цій історії цікавить інше. Коли у Вови закінчиться повноваження, як швидко він почне відповідати за порушення закону, в тому числі і Конституції? Перед вами санкції накладали на Порошенка? Так, Морозиво в асортименті. Рудь – лише 19 гривень 99 копійок за штуку. Сир Гауда – у Порошенка більш жорсткі санкції йому заборонили на авіаносцях заходити в порти України. А мені, до речі, не заборонили. Я можу сказати, я маю на це право, в мене це не прописано. Тому не так все погано. Але бачите, там механізм теж такий прописаний, що Порошенко скільки судів так триває і намагаються адвокати щось зробити. Якось так прописаний механізм, що складно все це відвоювати і повернути справедливість. Або суди такі, або суди такі, тут теж питання. Боритись, поборити. Ну, ви від сьогодні вже починаєте боротись? Які кроки робите перші? Контактуєте з адвокатом? Поки я зараз вернуся до адвокатів, треба буде знайти донорів, і які будуть допомагати це робити, тому що будь-яка адвокатська діяльність, вона потребує грошей, і будемо працювати в цьому напрямку. На відміну від Володимира Олександровича, в мене нема грошей в офшорах, нема майна, купленого за кордоном і через гроші, які виведені з Приватбанку. На відміну Володимира Олександровича, в мене нема окремих гаманців, через яких заганяють крипту, або уявляємо, що заганяють. І на відміну Володимира Олександровича, в мене нема тої історії, скажімо так, в мене все прозоро. Тому зараз треба працювати в цьому напрямку. Він створив проблеми, так, але вони, скажімо так, не найстрашніші. Це я чому запитала це питання, то в коментарях просто люди до вас прийшли і питають, що ви плануєте робити далі. Зараз планую подавати до Верховного суду України, йти тим самим шляхом, збирати. Так, це дуже важко, я кажу зразу. Дуже дивіться, на Порошенка працюють дуже гарні адвокати, наприклад, той же самий Новіков, який є відверто одним з кращих. Але ми ж бачимо, вони навіть не можуть витяг зробити, що держава не дає, за що наклали санкції. І на мене будуть не давати, ми це розуміємо, але рано чи пізно це закінчиться. Ми ж всі пам'ятаємо, як це вже було при Януковичі, як тільки Януковича влада впала, суди припинили робити те, що робили, а Кірєєв, наприклад, взагалі втік до тимчасово окупованого Криму з України і знаходиться сьогодні під контролем Російської окупації, Федерації, вибачте. Але так буде і з іншим. Багато хто сьогодні підіграє владі, втечуть з України. І ми це знаємо. Так влада частково втече. Мене цікавить тільки до яких країн. Бо я не впевнений, що це буде лише Оман. А я думаю, що це буде ще і якісь країни на кшталт Російської Федерації. А чому ні, ви думаєте? Враховуючи, скільки агентів Росії сьогодні у владі, я впевнений, так і буде.
Повернуся все-таки до фрази вашого знайомого «Не чіпайте Вова». Як ви надалі будете продовжувати вести ефіри, вести свої соцмережі, ну, зважаючи на вашу активність? І тут я насправді, от знаєте, тут, пане Бориславе, тут навіть не таке і жартом запитання, тому що якщо вже вам сказали, да, припиняйте, бо буде щось, можуть бути якісь інші погрози, так, якщо ви продовжите свою Вони були. діяльність. Ага. Тобто я до того, чи ви готові морально, що якщо ви продовжите свою діяльність, то можуть бути якісь наслідки, які не знаємо, або ніяких не буде, так, ми не знаємо. Дивіться, ця влада намагається закрити рота всім. Комусь вручають підозру і закривають, комусь вручають санкції, когось примусово мобілізують, навіть при тому, що людина може бути не мобілізована, і під наказом забороняють давати будь-яку інформацію. І це зрозуміло. Влада працює в цьому напрямку. Ми ж пам'ятаємо історію, коли журналіст викрив голову департамента кіберзахисту СБУ на тому, що в нього є незаконне збагачення. Що відбулося далі? Його підлеглий разом з представниками ТЦК вручив йому повістку в армію. І ми розуміємо всі з вами, що так все і відбувається. Влада намагається закрити рота. Сьогодні ми взагалі бачимо, що суд, який в особі одіозного судді Вовка разом з іншими забороняють слідству інфо видавати інформацію про майже 150 об'єктів нерухомості, які є у брата Сухачова. Це як же непогано напрацював Сухачов, що його у брата з'явилося 150 об'єктів нерухомості. Квартири, офіси, майданчики, все інше. І ми це розуміємо, що влада хоче, щоб мовчали про це, хоче займатися корупцією, хоче красти з бюджету, але хоче, щоб ніхто не казав, що йде двушечка на Москву і не ставив запитання. Та хто ж той клятий Вова, для якого будують дім в династії? Оце головне. І якщо ми закриваємо рота, ми стаємо нічим не краще, ніж росіяни. Бо там якраз закрили рот всім. І ми бачимо, що це перетворилося. До речі, когось закрили, а когось вбили. І наша влада поки що не перейшла той кордон, хоча, давайте відверто казати, ми ж пам'ятаємо, як людину, яка викрила брата Єрмака, на плівках Єрмака відправили в Бахмуті на ту позицію, звідки не повертаються, пораненого, навмисно, і він не повернувся. І ми це всі пам'ятаємо, Дмитро залишився там. Тому різні є історії, різні. І влада хоче, щоб ми мовчали. Хто така влада? Зеленський, Єрмак, його оточення. Той же самий Міндіч хоче, щоб ми мовчали. Той же самий хоче, щоб ми мовчали Умєров. Вони всі хочуть, щоб люди мовчали, не заважали їм жити краще життя. Бо в них все добре. Дуже багато вам людей пишуть, що це нагорода. Ви теж це так сприймаєте? Ну, Ні, це такий вже народний вираз, що якщо санкції... Я не сприймаю це нагородою, і це не нагорода, це образа від держави, і це справді. Бо людина, яка була 4-разовим ухилянтом, запровадила санкції проти ветерана війни і проти делегата ПАРЄ. Ну, давайте так. Тоді, коли він виступав на Росії, я працював на Україну. Коли він виводив гроші через нього виводив гроші через Приватбанк, про що було розслідування величезне, Коломойський, я тоді працював на Україну. Я постійно працював на Україну, а він працював на себе. І сьогодні це не нагорода 100%. Є такі вірші одного радянського поета: «Дай Бог, щоб твоя страна тебе не пнула сапожищем». Ну що ж, моя країна мене пнула. Це не нагорода. Це показує, що країна сьогодні в руках тих, кому Україна не потрібна. Бо їм потрібно, щоб ніхто не чіпав їх владу. Якщо, ну так, за вашими спостереженнями, владі найбільше не подобається, коли критикують через якісь особисті питання, там, через друзів, через родину, я не знаю, через будь-що, чи загалом, через корупцію в країні, або бездіяльність, або війну, чи це якась особиста? Дивіться, от, наприклад, є деякі речі,
які я ніколи не чіпаю. Я не чіпаю дітей, не чіпаю родину, я не розповідаю, де знаходяться батьки Зеленського, я не кажу нічого. Це правило, це нормальна історія. Для них, навпаки, нема нічого взагалі святого, і вони б'ються от за свою владу. І вони розуміють, що буде відповідальність. Тому будь-яке викриття їх корупції їх дратує. І це зрозуміло. Дивіться, тут треба зрозуміти ще одну тему. Будь-яка влада, будь-яка, не любить критику. Але в демократичних країнах влада намагається або пояснювати, або виправляє свої факапи, або бореться з корупцією. У нас країна з гібридною демократією, бо війна вносить свої корективи. І саме тому ми бачимо, що Зеленський на будь-яку критику реагує агресивно. Пам'ятаєте це? Я президент, Міша, я президент. Ну і все інше. Я не лох. Я обираю українське в Аврорі і кешбек накопичую. Приємно і вигідно. Все тут, поруч. Зроблено нашими для наших. Обираю українське, бо так Іншої думки, він взагалі дуже ображається на всіх. Це комплекси з дитинства, але це його проблеми. А от те, що через нього є проблеми України, це вже проблема всіх нас. А що ви маєте на увазі, через нього є проблеми України? Ну, дивіться, коли стало відомо, що буде повномасштабне вторгнення? В жовтні-листопаді 2021 року. Згідно Конституції України, у разі загрози нападу і загрози територіальної цілісності, президент України, це 5-та частина про права президента Конституції України, зобов'язаний запровадити особистий військовий стан, провести мобілізацію і робити все інше, евакуацію. Він цього не зробив. Він ніяк не підготував країну до відсічі. Він взагалі це проігнорував. Він готував країну до травневих шашликів. Країна вихаркує це кров'ю. От що я маю це на увазі? Це лежить на поверхні. Якщо б він тоді запровадив військовий стан, провів мобілізацію, дав можливість військовим вийти на рубежі, знаходитися в ППД, мінуванням відбулось би інший правовий стан був би, копали б окопи, мінували би напрямки. Взагалі все по-іншому. А ще можна було запровадити тоді спільні навчання з НАТО. І це теж не дало би зайти росіянам. Але він поїхав кататися в Буковель, він поїхав пити горілку в корчмі в Буковелі і розповідав про травневі шашлики. Наслідки ми спостерігаємо і сьогодні. Борислава, ви, знову ж таки, я буду звертатися до ваших джерел, бо я знаю, у вас їх чимало. А є розуміння, що найближчим часом санкції будуть ухвалені ще проти інших громадян України? Так. Що це будуть за люди? Не знаю, але ті, хто критикують Зеленського та заважають йому жити життям царя. Я знаю про деяких людей, до речі, там є навіть один колишній заступник Офісу президента, проти якого теж хочуть запровадити санкції. Це вже не Богдан. Проти Богдана вже запровадили, він був не заступником, а очільником, я зразу скажу. Дивіться, тут дуже цікава ситуація. Я ще раз кажу. Зеленський грає в царя. Зрозумійте це. І він атакує всіх, хто заважає йому відчувати себе царем. Хто повертає його на землю і примушує працювати в правовому полі. Чи може бути так, що санкції запроваджуються, бо, я розумію, що іде війна, да? Кінця краю цьому немає, але все-таки говорять про певні там політичні процеси, говорять про вибори, про різне, так, виборчі ці всі технології і так далі. Можливо, це пов'язано з політикою і з виборами? Вибори невідомо будуть чи не будуть і коли. Це пов'язано з тим, що не так багато людей підіймає питання, хто той Вова, для якого будують дім в династії. І це була остаточна фраза, яку я почув. Можливо, ще повернемося, якщо буде час. Попрошу вас дуже прокоментувати. Я вибачаюсь, в мене залишилось менше хвилини до вас, тому можу дуже швидко щось прокоментувати. Все, ні, добре. Це я хотіла зовсім на іншу тему перейти, на Анастасію Березовську. СБУ просто підтвердили, що знайшли її тіло, і вона підозрюється в замаху. А от про це ми поговоримо завтра на моєму YouTube-каналі з Юрієм Луценком. І я можу сказати, що якщо ви не побачите мій YouTube-канал, дивіться його через VPN, тому що влада буде намагатися заблокувати і соціальні мережі. Мені про це вже повідомили, бо вони дуже бояться інформації і про цю справу окремо.